Обміняти лампочки відтепер можна лише в обласних центрах. Змінилися умови програми обміну ламп прожарювання на енергозберігаючі, повідомили в «Укрпошті». Вже з травня жарівки прийматимуть лише в центральних відділеннях «Укрпошти». Зокрема, йдеться про 23 населених пункти – міста-мільйонники та обласні центри. Як повідомили у відомстві, за 3 місяці від початку старту програми українці обміняли більше 18 мільйонів ламп. Нині ж попит на них значно зменшився. Водночас алгоритм отримання світлодіодок не змінився. Їх можна замовити через Дію або безпосередньо у відділенні «Укрпошти». При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та старі жарівки. Як і раніше, кожен може обміняти до 5 ламп. Добре.